Hello. Now we are planning to go for a nice autumn walk with the horse. We've got the cart, so it's something new in our life. We've got the horse, you know, that news. And now we have the cart to ride that horse all together. So let's go with us. This? Да. Вы будете на дорозе сядь. Либо нормально. Давай, давай. Пішов, пішов. Дорогу. Тримайся. Вот такой вот дорогой еда. Ну а почему ему это? Там есть трава. Там есть трава, ну. Тут не дуже. Десь потирай, я якесь коло треба докручувати. Okay, it looks like this. We all three ride in the cart. And there is somewhere, I don't know where, in the village. I guess with our friends. And Ulas is with us, so he's lucky. We are going for the first time in the woods today. As we've got a lot of work nowadays and we don't go out too much. So we are trying to catch the last warm days, not to waste them. And Orlik is helping us. So, тепер давай. Рейс. Лосяка, тобі подобається? Пішов. Пішов. Хочеш в ліс? Так. Да. А що в лісі? Яблука. Яблука в лісі? Звідки? Я хочу вилізти. Я не знаю, в лісі яблук. Там можуть бути жолуді. На, Борося, там можна брати. Оно, ліс. Оно. От мене є ніж такий. Я такий гострий. Як мальчик. Гострий. Я вам все зроблю. Я не знаю, я себе не возив, навіть таким знаєш, поничем молодим. Удивляюся. Ото в брилі, ото з гусами такий сидить. Ну що, га-га, поїдемо в сусіднє село, тікаю, на пару сяненька заколола. А ні, не, страсна п'ятниця була вчора, сьогодні кубаси, то, мабуть, попекла, можна їсти. Ото їздив охрім в сусіднє село, казав, бачив над Попадівською хатою, димок в'ється, каже, пахло смачно, мабуть, ковбасу пече. Ні, гарно пахне. Що? Так їде. Вон там трошки йдеться попереду, наліво йде дорога, так? Ага. Куди ця дорога? Там. Аж далеко. Аж далеко, точно. Так. Да. Аж прямо. Пішов. Красна трава. Да? Да. Да, тут дуже красива трава. Да. І ще класна трава. Він любить класну траву. Та рухайся трохи, ну. Так будеш пластися до вечора, не доїдемо до села. Пішов. Рись. Я поможу. Рись. Що, Ласик? Туди. А що там? Там я там бимбу. Бим...
ніколи. Ну, так що це цікаво, і в лісі так класно пахне. And now we are entering the woods, and the road is not perfect, so we'll hold the sun, Ulas, today is with us. Hello, hello everybody. So we are already in the woods. На трачки лівішиться. Тут дуже глибокі колії. Лівіше просто його. Ти глибокий, туди з глибина колії, там далі теж глибокі колії. Ми перекинутися можемо. У нас великі колеса. Видно, що людина не має страху. Лівіше його візьми. Давай. Вперед. Ладно, Лили. А треба... Ні, з нами не треба це піднімати. Ау. Бая це стану. Спаси. Тут, може, і є ці штуки, що говорили. Ці укріплення і кургани. Це все. Це, може, дуже навіть може бути таке. Стій. Його тут можна пустити, щоб він трошки попався і то глянуть. Нам туди. Лівіше? Так, да, але попався, щоб ми його не лапали. Ну, туди ми не проїдемо. Ось туди, бо там ось якийсь такий панікет, треба глянути. Давай, будь ласка, їжджай. Це їхати. Так? Да? Так. Да. Там нема. Ой, це не можна їхати. We're going up the hill, and I want to have a look what's going on here. And it looks like, you know, like some defense structure, you know, because we have the information that we have this fort, the leftovers of the fort wall from the times of the Kiev and Rus. It's like thousands years ago. And oh yeah, that's fantastic, you know. This is kinda end of it. Because down there is the river. Maybe, I don't know. Да? Да. Вот там. Ти любиш сливи? Ми не сіли так не зробили, падали. Ми не здивились. Знаєш, тут можна зробити? Бо тут можна побігати. Можна. З переправами через оце от ярки, штурми. Я думаю, це не вдруге сучило, тому що дерева тут досить старі. Так.
це можна задивити до туриста. Думаєш? Да. See, nature here always impresses me. It's ravines. They are, I don't know. I feel some trembling inside when I see it, and it makes me think what's going on here and why it is like this. Because we think of maybe this thing is artificial, and. Maybe there is the reason to call archaeologists to come to our village for the practice to maybe investigate some interesting things, you know? Спускайся швидше, коник чекає. Спускайся швидше, коник чекає. Оп. В принципі, це найняття. Так, тут тримайся в лисякому. Тримаю. Все треба тримати. Угу. Тепер не можеш триматися. Ну, краще триматися. Я не спаду. Ну, триматися краще, тому що наліво, направо. Направо. Да, да, хочу как это. Молодець. Рись. Десь об'їдемо, вже поки вийдемо на дорогу, з дороги і тепло вертатися в село. Бачу, там просто забирають. Буде стаціонарні крутики такі. Може раз ламати. О, крутик такі, знаєш, шкіру цього. Пішов, пішов. Ми вже приїхали. Угу. Собака. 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 Тут все розпрягаємо, так? Да? Ну, біля дворі. Що я буду далеко тягати? Угу. Ну, тут кого, так? Да? Що він ще не повернуть? Чей?